Біля порога така травичка гарна. Треба вже покосити, то рижулька косить. Саме тут мокро, як дощик іде, вода біжить, то вона гарніше росте, бо тут так вже нема. І з тієї сторони біля хліва. Рижуля. Подкошуєш, правда? Хазяїну нема коли, то ти. Молодчинка. Подбриває. Ми йдемо на пашу, а так ми йдемо на пашу. Виходимо і вона починає. То там попасеться і треба до обіду йти. Молодчинка.